Чернівецька обласна дитяча лікарня отримала мобільний рентген-апарат. Таке необхідне для інфекційного корпусу обладнання – допомога від посольства Австрії в Україні. Апарат придбали у рамках акції «Червоне-біле-червоне», яка проводиться, аби забезпечити заклади найнеобхіднішими засобами для подолання кризи, спричиненої COVID-19. Таке обладнання для дитячої лікарні було дуже потрібне. У нас фактично на базі інфекційного корпусу був відсутній рентген-апарат. Ми вимушені були робити переносним, але він вже такий був старенький, він вже вичерпав свій ресурс. І тому деякі знімки ми робили уже у основному корпусі. Боялись, щоб не було перехресного інфікування цих діток. І тому ми зверталися скрізь у відповідні структури. І от наразі нас забезпечили рентген-обладнанням. Обладнання пригодиться передусім для обстеження хворих у важкому стані, котрих не можна транспортувати. Завдяки цьому рентген-апарату знімки можна робити безпосередньо біля ліжка дитини. Це починаючи від реанімаційного відділу, крапельних інфекцій та кишкових інфекцій. Вони вже будуть проходити рентгенологічне обстеження на базі інфекційного корпусу.